Сьогодні у Ковалі на вулиці Мічуріна у квартирі виявили тіло жінки 1974 року народження. Померла жінка ще понад тиждень тому. На місці події працювали працівники поліції та екстреної медичної допомоги. Зі слів сусідів, небіжчиця проживала на 4-му поверсі зі співмешканцем, який приїхав зі сходу України та зловживає спиртним. Під час приїзду правоохоронців він спав. Як нам повідомили у поліції, слідів насильства на тілі жінки не виявили.